Книга одинадцята атом. Братається з ураганом. Розділ перший кілька пояснень походження поезії Гавроша вплив на цю поезію одного академіка. В той момент коли повстання, викликане сутичкою народу з військом перед Арсеналом, змусило податися назад натовп, що йшов за катафалком, і сказати б, всією довжиною бульварів підштовхувало передні ряди процесії, почався страшний відплив. Юрба сколихнулась, ряди розірвались, всі побігли. Хто вперед, з криками нападників, хто назад бліді від страху? Велика ріка, що вкривала бульвари, вмить розділилась, потекла праворуч та ліворуч з такою силою, немов вона прорвала греблю, розлилась потоками по двохстах вулицях. В цей момент обшарпаний хлопчик, який ішов вулицею Менільмонтан і ніс галузку квітучого альпійського рокитника, щойно зірвано ним на висотах Бельвіль. Побачив на вітрині крамниці торговки старими речами старий сідельний пістолет. Хлопець зараз же кинув галузку на брук і крикнув Я позичаю у вас цю машинку, тітко, як там вас? і втік уже з пістолетом. Через дві хвилини юрба наляканих буржуа, які, рятуючи себе, бігли вулицями Алмо і Бас, зустріла того хлопця. Тепер він вимахував своїм пістолетом і співав. Вночі не бачиш власних рук, удень же видно все навкруг. Одна стаття наскрізь фальшива, світ буржуазний сполошила. Життям порядним ну можить, хто шапку пишну звик носить. То вирушав на війну маленький Гаврош. На бульварі він помітив, що його пістолет не має курка. Хто був автором цього куплета, влад якому він маршував, та інших пісень, що він так охоче співав. Нам це невідомо хто знає, чи не він сам. Правда, Гаврош був у курсі всіх популярних на даний час пісеньок і додавав до них своє власне цвірінькання вільний птах і вуличний хлопець, що робив попорі з голосів природи і голосів Парижа. Репертуар пташок він комбінував з репертуаром майстерень він знав хижих птахів. Порода споріднена з його породою. Здається, протягом трьох місяців він був учнем у друкарні. Одного разу йому довелося виконувати доручення пана Баурлормена, одного з сорока безсмертних Гаврош був учений гамен. Гаврош до речі, і не підозрював, що тієї дощової ночі, коли він гостинно приймав у своєму слоні двох малят, йому довелося виконувати обов'язки проведіння відносно двох своїх братів брати з Марком, батько світанком, ось яка була для нього та ніч. Покинувши зовсім рано вулицю Бале, він поспішив повернутись до слона. Артистично витяг звідти обох хлопців, поділив з ними здобутий ним десь сніданок і пішов, довіривши їх добрій матері вулиці, яка майже сама виховала і його. Розлучаючись з ними, він призначив їм побачення ввечері на тому ж таки місці і на прощання виголосив перед ними таку промову Я тікаю, або, як кажуть, при дворі даю драла. Якщо ви, дітлахи не розшукаєте тата з мамою, приходьте сюди ввечері знову я дам вам повечеряти і укладу спати. Підібрані якимось поліцаєм і відведені до префектури або вкрадені бродячим фокусником, чи просто заблудившись в лабіринті паризьких вулиць, діти не повернулись. На низинах сучасного соціального світу повно таких утрачених слідів. Гавруш більше не бачив їх. Від тієї ночі минуло вже десять чи дванадцять тижнів. Він не раз шкрябав собі потилицю і казав Куди к бісу поділись мої діти? Тим часом Гаврош, стискаючи в кулаці свій пістолет, дійшов до вулиці Понт-Ошу. Його увагу привернуло до себе те, що на всю цю вулицю була єдина відчинена крамниця, і цікаво відзначити саме крамниця пиріжника. Провидіння давало йому змогу з'їсти яблучний пиріжок, перше ніж він ступить на невідому стежку. Гаврош зупинився, поляскав себе по боках, порився в кишені для годинника, вивернув в кишені штанів, не знайшов ані су і заходився репетувати Допоможіть! Мене пограбовано. Тяжка то річ упустити такий розкішний пиріжок. І все ж таки Гаврош пішов далі. Через дві хвилини він був на вулиці Сен Луї. Перетинаючи вулицю Пар-Рояль, він відчув потребу винагородити себе чимось за нез'їданий пиріжок і, з величезною насолодою, почав дерти театральні афіші. Трохи далі, зустрівши групу добре вдягнених людей, які здались йому домовласниками, він знизав плечима і дав полегшення своїй досаді, кинувши в обличчя їм таке філософське зауваження. Які вони жирні ці рантії, жируть до схочу, об'їдаються смачними обідами? А спитайте в них, що роблять вони своїми грошима, вони й самі не знають. Жируть їх, напевне, все йде їм у пузо. Розділ другий. Гаврош у поході. Вимахувати, ідучи по вулиці пістолетом без курка, така важлива громадянська справа, що Гаврош почував, як з кожним новим кроком збільшується його запал. Він почав було співати Марселієзу, але раз у раз уривав цей спів, щоб вигукнути Все йде добре. У мене дуже болить ліва лапа і мучить ревматизм. Але я вдоволений громадяни. Хай тримається тепер буржуазія. Я співатиму їм під ніс рудінницькі куплети. Хто такі фараони? Пси, але не будьмо зневажати псів, чорт візьми. Хотів би я, щоб хоч один з них потрапив під мій пістолет. Я йду з бульварів, друзі мої, та й гаряче ж там. Вариться аж кипить. Настав час знімати шум з горщика. Вперед, чоловіки. Хай нечиста кров залє землю. Я віддаю життя за батьківщину. Я не побачу більше моєї любасі. Ні, ні, скінчено. Але дарма хай живе радість. Будемо битись. Годі з мене деспотизму. В цю хвилину упав кінь улана Національної гвардії, що проїздив повз Гавроша. Гаврош поклав свій пістолет на брук, підняв улана, допоміг йому підняти коня. Потім узяв пістолет. І пішов своєю дорогою. Вулиця Торенії була мирна та мовчазна. Ця властива кварталові маре Апатія контрастувала з гамором навколо. На порозі одного будинку розмовляли чотири кумасі В Шотландії є трійки відьом, а Париж має квартети кумасі. І ти станеш королем. Кинуте Бонапартові на перехресті Бодоє бриніло б так само зловісно, як і ці слова, сказані Макбетові серед вересу Армейра. То було б майже таке саме кракання. Кумасі вулиці Тореньї цікавились тільки своїми особистими справами то були три воротарки і ганчірниця з кошиком та гаком. Вони, здавалось, стояли в усіх чотирьох кутах старості. Являючи собою дряхлість, занепад, руїну та сум. Ганчірниця трималась смиренно. В тому світі, що живе на вільному повітрі, ганчірниця підлабуснюється, воротарка протегує. Це зв'язано із купою сміття в кутку, яка, залежно від примхи воротарки, буває і великою, і малою. Добрість може виявитись і в помаху мітли. Ця ганчірниця вміла показати свою вдячність і всміхалась. Якою усмішкою до всіх трьох воротарок? Розмовляли вони ось про що. Ну, а ваша кішка все ще така злюща? А, Боже ж мій, та кішки ви ж знаєте, природні вороги собак. Скаржитись скорше повинні собаки. І люди. Зате блохи від кішок не переходять на людей. То невелика біда, а собаки небезпечні. Згадую, був один рік, коли порозводилось стільки собак, що мусили писати про це в газетах. Це було коли в тюйрі були великі барани, що возили маленьку карету короля римського. Ви пам'ятаєте короля римського? Я більше люблю герцога Бордоського. А я знала Луї сімнадцятого. Я більше люблю Луї сімнадцятого. А м'ясо яке дороге, мам Патагон! О, не кажіть мені про це. Різниця це такий жах, жахливий жах. Тепер маєш самі розваги. Тут вкинула своє слово й ганчірниця. Торгівлі тепер нема, мої пані, смітники просто в богі, не викидають уже нічого, все з'їдають. А є ж бідніші за вас, Варгулем. Це правда. Поштиво згодилась ганчірниця. У мене хоч є фах. Запала мовчанка, і ганчірниця, поступаючись бажанню похвалитись, яке становить суть людської натури, додала. Повернувшись додому ранком, я розвиваю мабуть, вона хотіла сказати розбираю те, що приношу в кошику. В кімнаті у мене виростають цілі гори, ганчірки я складаю в корзину, качанчики капусти в цеберко, білизну в стіну шафу, вовну в комод, старий папір на підвіконня. Те, що можна їсти в миску, скалки в камін, старі черевики за двері, а кістки собі на ліжко. Гаврош стояв ззаду і прислухався. Чого це ви базікаєте про політику, старенькі? Його обсипали лайками на чотири голоси. Ось ще негідник. Що там у нього в куксі? Пістолет? Подумайте, який бандитюга, хоч і малий. Воно не може бути спокійним, а мусить скидати уряд. Гаврош, замість того, щоб відповідати, обмежився тим, що підняв собі великим пальцем кінчик носа і розтулив кулак. Ах ти, босонога Паскуда. скрикнула ганчірниця. Та, яку звали мам Патагон, з обуренням сплеснула руками. Буде лихо, це вже певно. Той хлопець, що живе в сусідньому будинку, з борідкою, знаєте, щоранку проходив повз мене під руку з якоюсь дівчиною в рожевому капелюшку. А сьогодні, дивлюсь, несе в руці рушницю. Мамба ще каже, що на минулому тижні була революція в ну. а те теля в, в понтуазі. А тепер гляньте, цей шибеник з пістолетом. У целестинців здається повно гармат. Що ж, по-вашому, має робити уряд з такими негідниками, які вигадують усе, аби турбувати людей, як тільки вони починають заспокоюватись після нещастя з бідолашною королевою, яку повезли передо мною на возі. А через це тютюн подорожчає ще більше, просто підло. Я, безперечно, піду дивитись, як тебе будуть гільотинувати, зла личино. Ти гухнявиш, бабко, сказав Гаврош. Висякай собі, нюхало. Після цього він пішов далі. На вулиці Паве йому спала на думку ганчірниця, і він виголосив такий монолог. Ти по дурному ображаєш революціонерів, стара поминеться. Цей пістолет захищає твої інтереси. Завдяки йому в твоєму кошику буде більше їстівного. Раптом позаду себе Гаврош почув шум. Той йшла слідом за ним мампатагон і здаля сварилася на нього кулаком, приказуючи Ах ти, байстря. Мені то глибоко байдуже, відповів Гаврош. Трохи згодом, проходячи повз будинок ламуаньйонів, він крикнув Вперед, убій! Тут його охопила туга. Він докірливо подивився на свій пістолет, немов поглядом намагався піддобритися до нього. Я ось роблю, сказав він, а ти не робитимеш. Справжня собачка може змусити забути собачку на пістолеті. Неподалеку пробіг ходючий песик. Гаврош пожалів його. Бідолашне цуценя. сказав він. Ги. Значить, проковтнув бочку, бо під твоєю шкірою випинаються всі її обручі. І він попрямував до ормсен жерве. Розділ третій, Законне ОБУРАРНІ цирульника. Достойний Цирульник який прогнав двох малюків, що їх Гаврош пустив у гостинне черево слона, голив тоді старого солдата легіонера, який служив у війську ще за часів імперії, Ішла розмова. Цирульник, природно, говорив ветеранові про заколот у Парижі, потім про генерала Ламарка, а від ламарка перейшов до імператора. Якби при цьому був присутній плюдом, то розмову їхню він прикрасив би різними подробицями і назвав би її діалог між бритвою та мечем. Пане, спитав цирульник, а як імператор їздив верхи? Погано, він не умів падати, отож ніколи й не падав. А коні в нього були гарні, напевне, гарні. В той день, коли він дав мені хрест, я розглянув його коня. То була скакова кобила, зовсім біла. Вона мала широко розставлені вуха, глибоке сідло, гарну голову з чорною зірочкою на лобі, дуже довгу шию, міцні коліна, круті боки, сильні крижі, трохи більше, ніж п'ятнадцять п'ядей на зріст. Гарний кінь, зауважив цирульник. Тож був кінь його величності. Цирульник відчув. Що після цих слів годиться трохи помовчати, і тільки трохи згодом спитав знову. Імператор, здається, був поранений лише один раз, правда, пане? Старий солдат відповів спокійним і владним тоном бувалої людини. У п'яту. раті з боном. Я ніколи не бачив його так добре, як того дня. Він був чистенький, як су. А ви самі були поранені, пане ветеран? Е, «Я?» Не дуже серйозно. Я дістав два удари шаблею по шиї під Маренго, кулю в праву руку під Остерліцем, другу в ліву ногу під Єною. під фріляндом мене штиркнули багнетом, ось сюди. Під бородіно сім чи вісім разів кольнули списом в різні місця, під люцином осколок бомби розчавив мені палець, ага, ще під ватерло хтось з мушкета влучив мені в стегно. Ось і все. Як гарно померти на полі бою. з пафосом Піндара вигукнув цирульник. Слово честі, я волів би краще дістати ядром у живіт, ніж помирати на убогому ліжку від якоїсь хвороби, поволі, день по дневі, ковтаючи ліки з припарками, шприцами та лікарями. Ви мало знайомі з цим, сказав солдат. Не встиг він закінчити цієї фрази, як страшний шум струсонув перукарню. Одна з шибок у вітрині розбилася в друски. Цирульник пополотнів. О Боже. скрикнув він. Ось вам і воно. Що? не зрозумів солдат. Та є дрож Це. І солдат підняв якусь річ, що котилася по підлозі. То був камінь з бруку. Цирульник підбіг до розбитого вікна і побачив Гавроша. Який на всі заставки тікав до сенжанського ринку. Проходячи повз перукарню, Гаврош, що не забув про двох хлопчиків, не міг стримати бажання привітати якось цирульника і кинув йому в шибку камінь. Ось маєте, вириснув цирульник, стаючи з білого червоним. Воно чинить капості, аби капостити. Що зробив я цьому гаменові? Розділ четвертий. Дитина дивується старого. На Сенжанському ринку, де караул уже обеззброїли. Гаврош приєднався до загону, на чолі якого стояли Анжоль Рас, Курфейрак, Компфер і Фейлі. Майже всі були при зброї. Багорель і Жан Провер, розшукавши приятелів, приєднались до цієї групи. У Анжольраса була двоствольна мисливська рушниця, у компфера рушниця Національної гвардії з номером легіона на ній, і два пістолети за поясом, які виднілися з під його розтепнутого сюртука. У Жанапровера, старий кавалерійський мушкетон, у Багорейля Карабін. Курфейрак вимахував тростиною з лезом усередині. Фейлі, стискуючи в руці шаблю, ішов попереду, вигукуючи Хай живе Польща! Вони йшли від морландської набережної, без галстуків, без шапок, задихані, мокрі від дощу, з блискавичним огнем в очах. Гаврош спокійно пішов до них. Куди ми йдемо? Приєднуйся і знатимеш. відповів курфейрак. Зафейлі йшов або вірніше підстрибував Багорель, який в атмосфері заколоту почував себе, мов риба у воді. На ньому був кармазиновий жилет, і він вигукував руїнницькі слова. Жилет його вразив одного перехожого, який, розгубившися, крикнув Ось червоні! Червоні, червоні! повторив Багорель. Чого ви лякаєтесь, буржуа? Я принаймні не боюсь, маку, і маленька червона шапочка не викликає у мене ніякого страху. Повірте мені, буржуа, нехай вже боїться червоного рогата худоба! Тут він побачив у кутку на стіні наймирніше в світі оголошення дозвіл їсти яйця, що його у зв'язку з постом паризький архієпископ давав своїй пастві. Паства. скрикнув Багорель. Чемна манера називати дурнями. І він зірвав оголошення стіни. Це сподобалось Гаврошеві, і він почав придивлятись до Багореля. Ти був не правий Багорель, сказав анжольраз. Тобі не слід було зривати те оголошення. Ми маємо справу не з ним. Ти даремно витрачаєш свій гнів. Бережи запаси. Поза строєм не витрачають ні рушничного, ні душевного вогню. У кожного своя манера, Анжоль Расе, заперечив Багорель. Єпископська проза дратує мене. Я хочу їсти яйця без будь-чого будь-чого дозволу. У тебе якийсь голодний запал, а я розважаюся. Та я й не витрачаю своїх сил, а тільки розганяюсь. І коли зірвав те послання, то лише для того, щоб збудити в себе апетит, клянусь Геркулесом. Слово Геркулес вразило Гавроша. Він завжди шукав нагоди навчитись, і цей здирач оголошень викликав у нього пошану. Що означає Геркулес? спитав він в нього. Так проклятущою латинською мовою називають одну собаку, пояснив Багорейль. Тут він побачив у вікні блідого молодого чоловіка з чорною бородою, який дивився на них і був, певно, одним із членів абетки. Швиденько, патронів. крикнув він йому. Парабеллум. Тобто будь готовий до війни. Справді бельом. Тобто красивий чоловік, зауважив Гаврош, який розумів тепер латинську мову. Їх супроводив галасливий кортеж, що складався студентів, художників, молодих людей, членів товариства Лоза в Есі, робітників, вантажників. Всі вони були озброєні дрючками, у декого, як у компфера, були пістолети за поясом. Серед них ішов один, здавалося, дуже старий чоловік. Він не мав ніякої зброї і поспішав, намагаючись не відбитись від компанії. Хоч вигляд у нього був замріяний, Гаврош помітив його. «Кексекса?» – спитав він у Курфейрака. Який старий? То був пан Мабеф. Розділ п'ятий Старий Розповімо, що сталося. В той момент, коли драгуни атакували натовп, Анжольрас з приятелями був на бульварі Бурдон біля харчових складів. Анжольрас, курфейрак і комфер були серед тих, хто кинувся на вулицю Боссомп'єр з криками На барикади. На вулиці Ледіг'єр вони зустріли старого, що йшов неначе без певної мети. Вразило їх те, що він посувався вперед зигзагами, мов п'яний. До того ж, капелюх свій ніс він у руці, хоч дощ падав цілий ранок і не припинявся досі. Курфейрак упізнав у ньому батька Мабефа. Знав він його тому, що не раз проводжав Маріуса до дверей будинку старого. Знаючи мирну і навіть полохливу вдачу старого книголюба Титаря, він страшенно здивувався, побачивши його серед цього галасливого натовпу за два кроки від атакуючої кавалерії, майже під кулями, під дощем, без капелюха. Курфейрак підійшов до нього. І між вісімдесятирічним старим і 25-річним молодим чоловіком відбулась така розмова. Повертайте додому, пане Мабев. Чому? Буде колотнеча? То й гаразд. Рубатимуть шаблями, стрілятимуть з рушниць, пане Мабев. То й добре. З гармат? То й добре. А куди ви всі йдете? Ми йдемо скидати уряд? Добре. І старий. Пішов слідом за ними. Відтоді він не промовив ні слова. Хода його враз стала впевненою. Робітники хотіли взяти його під руку, але він відмовився, заперечливо похитавши головою він ішов майже в першому ряду колони, ішов твердим кроком, проте із виразом обличчя наче усновиди. Який завзятий? шептали студенти. В юрбі говорили, ніби це колишній член конвенту, старий царевбивця. Натовп звернув на вулицю варарі. Малий Гаврош ішов попереду і, виспівуючи на повний голос, неначе правив за горніста. Співав він ось що. О, вийшов місяць. Подивись, чи не піти нам вдвох у ліс. Шарло питає у шарлоти тон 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 у шатон. Одного бога лиш, одного короля, ліард і бочку теж, одну лиш маю я, Натмин два сіли горобці, п'ючи росинки молодці, бенкет вели там без турботи, сі сі, сі у пасі. Одного бога лиш, одного короля, ліард і бочку теж, одну лиш маю я. І стільки висмоктали вдвох, мов був для них там винний льох. Аж тигр сміявсь, що жив навпроти. Дон Дон-дон у Медон. Одного бога лиш, одного короля, Ліард і бочку теж, одну лиш маю я, а потім лаятись взялись, чи не піти нам двох у ліс. Шарло спитався у шарлоти. Тен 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 у пантен. Одного бога лиш, одного короля, Ліард і бочку теж. Одну лиш маю я. Всі йшли до Сент Меррі. Розділ шостий Новобранці. Загін збільшувався щохвилини, коло вулиці Більєт до них пристав якийсь високого зросту чоловік з свіючим волоссям. Курфейрак, Анжольрас і комфер помітили його сувору, сміливу фізіономію, але ніхто з них не знав його. Гаврож же, зайнятий співом, свистінням, гудінням, стукотінням у віконниці своїм пістолетом без курка. Не звернув уваги на цю людину. На вулиці Варері їм довелось прийти повз будинок, де жив Курфайрак. — Оце й добре, сказав Курфайрак. — Я забув гаманець і загубив капелюх. Він вийшов з рядів, побіг до себе, взяв старий капелюх і гаманець, узяв також чималу квадратну скриньку розміром з великий чемодан, що стояла схована між його брудною білисною. Коли він збігав сходами вниз, його окликнула воротарка. Пане де Курфейрак, як звати вас? спитав Курфейрак. Воротарка остовпіла. Ви ж знаєте, що я консьєржка, і мене звуть тіткою Вевен. Ну, так якщо ви називатимете мене паном де Курфейраком, я зватиму вас тіткою Де Вевен. А тепер кажіть, у чому там справа? Хтось хоче поговорити з вами? Хто саме? Не знаю. А де він? У моїй кімнаті. А, чорт. вигукнув курфейрак. І чекає вас уже понад годину. Додала воротарка. В цей час з її кімнати вийшов хтось, схожий на молодого робітника блідий, маленький, з обличчям у ластовині. На ньому була дірява блуза і залатані плисові штани. Скидався він більше на переодягнену дівчину, ніж на чоловіка, але говорив з курфейраком голосом, що аж ніяк не міг належати жінці. Де пан Маріус? Скажіть, будь ласка, його нема. А ввечері повернеться? Не знаю. І Курфейрак додав Я в усякому разі не повернусь. Молодий чоловік пильно глянув на нього і спитав Чому? А тому? Куди ви йдете? А тобі яке діло? Хочете, я піднесу вам скриню? Я йду на барикади. Можна з вами? Коли хочеш, відповів Курфайрак. Вулиця вільна, брук для всіх. І він побіг наздоганяти своїх друзів. Наздогнавши їх, Курфейрак передав одному з них свою скриню. Минуло добрі чверть години, перше ніж він помітив, що молодий чоловік і справді супроводить їх. Натовп не може йти точно туди, куди хоче. Ми казали вже, що його несе порив вітру. Вони проминули сен меррі і, самі не знаючи чому, опинилися на вулиці Сен-Дані.